сайті Zuno була можливість поселятися за новою електронною системою через смарт Vuno Edu.ua. У кожного студента є своя сторінка, свій логін та пароль, через яку вони мають доступ до цього сайту. Ця система дуже зручна, тому що тобі не потрібно їхати з інакших областей в місто Тернопіль. Ти можеш це зробити з будь-якої області. Це набагато зручніше, тобі не треба возитись з документами, не треба стояти в чергах, ти просто заповнив свій бланк і все, чекаєш на підтвердження завідувача гуртожитку. Я дуже рада, що наш університет запровадив таку нову систему та завжди старається для своїх студентів. Дуже круто. Мені сподобалась нова система прийому документів. Я швидко подала, приїхала сюди, дуже задоволена кімнатою. Швидко знайшла спільну мову з своїми друзями по кімнаті. Мені все сподобалось. Тут круто і атмосферно. Коли я сюди приїхала, я дуже переживала за свою безпеку. І нам показали укриття, які є тут. Укриття всім забезпечені і всім вистачить місця. Тому я спокійна за свою безпеку.